поговоримо з народним депутатом України, представником радикальної партії. Пан Галасюк знаходиться поруч зі мною, пане Вікторе. Доброго ранку вже, так, починали з вечора, а зараз вже добрий ранок. Чому такі списи, так багато списів ламалося навколо внесення змін до податкового кодексу? Тому що там з шостого разу, якщо не помиляюся, Андрій Поробій все ж таки протягнув ці зміни з певними правками. Протягнули, причому кнопкодавством, да? Тому що владні фракції разом з олігархічними групами протягнули ці зміни. І ці зміни не в інтересах українського суспільства, української промисловості. Да? Що в тих змінах? Ну, слухайте, те, про що ми з вами казали ще вчора ввечері, да? Тобто посилки, те, що громадяни замовляють за кордону, змежується рівень вартості, який підлягає безмитному оформленню, тобто затискають, останні соки витискають з громадян. Не там, євро, так? Да, ну, слухайте, не там взагалі шукають кошти. Да? Замість того, щоб перекрити шалену контрабанду на митниці, промислових масштабів контрабанду, да? Ліс-кругляк, за оцінками експертів радикальної партії, які підтверджені міжнародними дослідженнями, минулого року з України вивезли контрабандною 14 тисяч вагонів лісу кругляку. Від себе. Це не голка в стозі сіна, і це не то, що хтось собі там, вибачте, купив якусь там річ там за 100-150 доларів. Да? Тобто це шалена контрабанда, і от там треба брати кошти, а не те, що, влада сьогодні робить. Да? Більше. Удар серйозний по промисловості, який на себе всі громадяни відчують через послаблення курсу гривні, через зростання інфляції. Це приховані ефекти, які будуть видні не одразу, а через кілька місяців. Да? Тому що підняття екологічного податку 70 разів, там в кілька етапів це відбувається для промисловості. Це значить кілька мільярдів гривень вимають з реально працюючих сьогодні підприємств, замість того, що вони їх спрямували на модернізацію, на екологію, на підвищення заробітних плат. Їх заберуть до бюджету. Тобто це несправедливо і це неефективно. Да? Підняття ренти і дуже багато різних речей. Тобто фактично мова йде про підвищення, таке повзуче, а інколи навіть радикальне, неприйнятне підвищення податків для промисловості і затискання з зменшення можливості умов для суспільства. Тобто і це та база, на якій базується той бюджет, який зараз розглядається. Команда радикальної партії не голосувала за ці зміни до податкового кодексу, як ми з вами і говорили в попередньому ефірі, тому що вони не на користь ані громадянам, ані промисловості. Зараз розглядається бюджет. Я думаю, що так само, на жаль, будуть його протягувати кнопкодавством провладної більшості олігархічних груп. Тому що ви не проголосуєте за бюджет і зараз? Тому що, безумовно, тому що цей бюджет, він не спрямований ані на соціальний розвиток, соціальний захист населення, ні на промисловий розвиток і зміцнення економіки. Тобто дві головні функції, які має виконувати бюджет. Соціальний захист з одного боку, тобто підвищення доходів громадян, з іншого боку, міцний фундамент для того, щоб інфляція не зжерла це підвищення доходів. Тобто це розвиток промисловості і економіки. В цьому бюджеті ми цього не бачимо. Один простий приклад, що на сплату одних тільки відсотків за держборгом 145 мільярдів гривень. Це більше, ніж на освіту, це більше, ніж на медицину, це одна з найбільших, це друга за розміром стаття бюджету. Да? Коли ми дивимося, скільки коштів на економічний розвиток, на підтримку українських виробників, не сировинних, а готової продукції, експортерів, 80 мільйонів гривень. Тобто це нічого. Це значить, що у цього уряду, у цієї влади відсутні реальна система пріоритетів. Вони не розуміють, що спочатку треба закладати фундамент, робити його міцним, а потім будувати успішний хмарочос економіки. Да? А вони роблять якусь времянку, їм тільки дожити до виборів, тільки протягнути, взяти новий кредит МВФ. Тому, безумовно, такий бюджет ми підтримувати не будемо. Дивіться, а якщо не помиляюсь, представники радикальної партії, коли були випадки кнопкодавства до перерви, ви навіть доставали свої смартфони і розпочинали стрім на своїх сторінках в соцмережі, направляли телефони в різні куточки сесійної зали, фіксували випадки кнопкодавства. Коли пішли на перерву, і Андрій Поробій спілкувався з головами фракції, з головами депутатських груп, в тому числі, я так розумію, з Олегом Ляшком. А після того ви чомусь стали стриманіше реагувати на подібні випадки кнопкодавства, не було подібних стрімів. А чому? Поясніть, будь ласка. Стриманіше, тому що ми фіксували це кнопкодавство протягом всього часу. Да? Я поділився, до речі, йому в себе на Фейсбуці, да? І ми будемо уважно аналізувати, хто конкретно кнопкодав. Ви були неодноразові заяви Олега Валерійовича Ляшка про кнопкодавство картками тушок, да, і це питання він принципово ставив. Відказ, зокрема, ви маєте на увазі? Абсолютно, да, зокрема. Тому, безумовно, це абсолютно є неприйнятним, тому що, знов-таки, в такий кулуарний спосіб кнопкодавством простягають в парламенті те, що невигідно. Хто кнопкодавив?
Треба аналізувати зараз на відео, але очевидно, що це фракції більшості, і це олігархічні групи, і треба чітко проаналізувати, хто це робив. Тому це може стати приводом для скасування прийнятих змін до податкового кодексу? Безумовно, це має стати підставою для скасування таких змін і відповідних розслідувань з цього приводу. Безумовно, зараз ми будемо так само виступати проти прийняття державного бюджету в такій редакції і проти того, щоб парламентська більшість кнопкодавила. Але ви бачите, що, на жаль, реалії такі, що вони роблять це беззаконня. Тому я закликаю всіх українців бути уважними і на наступних виборах проголосувати, прийти на вибори і проголосувати за ту політичну силу, яка є принциповою, яка сприяє економічному розвитку України і захисту національних інтересів кожного українця, а не тих, хто вночі протягує ті речі, які руйнують промисловість, руйнують економіку і роблять українців біднішими. Тому що залежність від Міжнародного валютного фонду, а саме на це спрямовані ці законопроекти, які зараз розглядаються, да, вона жодним чином не сприяє зміцненню української гривні, стабільності цін і не сприяє тому, щоб у українців були робочі місця. Да. Ви бачили, що я виступав в парламенті і наводив ті ганебні абсолютно, до речі, ми провалили зміни до закону, які намагалися внести про закон про держзакупівлі, тому що вони абсолютно імітаційні, вони не покращують систему. Коли сьогодні купують китайські турбіни, замість того, щоб купувати у Харківського Турбоатому, на 500 мільйонів доларів США. Це 5 років роботи Турбоатому. Коли купують в Києві, замість Львівського Електрону беруть трамваї ПЕСа, коли купують вертольоти Airbus французькі, замість того, щоб купити Мотор Січ запорізький, це ганьба. І тому ми виступаємо за радикальну зміну в систему держзакупівель, за прийняття закону «Купуй українське, плати українцям», за прийняття закону про індустріальні парки, це потужні інвестиційні стимули. Це фактично протилежне тому, що сьогодні вночі влада протягує тут в парламенті. Тобто вони протягують бідність, крадіжку робочих місць українців за кордон, залежність від кредитів МВФ. Ми виступаємо за промисловий розвиток, створення робочих місць в Україні, підвищення доходів українців. Ну і буквально 10 секунд залишається, 5:38. Скільки ще триватиме марафон бюджетний? Я думаю, що ще мінімум це годину займе це обговорення. Безумовно, ми будемо наводити аргументи, переконувати наших колег по парламенту дослухатися до здорового глузду і до позиції радикальної партії. Почули. Дякуємо вам. Дякую. Спасибі.